Привіт, друзі! Сьогодні у мене для вас незвичне інтерв'ю, і взагалі відео перше на моєму каналі. І сьогодні до мене в гості прийшла Аня, яка розповість, як вона взагалі потрапила в Польщу і чому взагалі вирішила сюди переїхати. Привіт, Аня! Привіт! Скажи, будь ласка, взагалі, скільки тобі років? Я знаю, що це невдале питання ще на початку відео, просто я. На Фейсбуку знайшов, що в тебе в вересні, так? типу, приблизно тобі 21. 20. Власне, тобто буде 21 в наступному, в цьому році. Так, в цьому році. Скажи, будь ласка, де ти навчалася в Україні і що закінчила? Навчалася в Вінниці, я взагалі з Вінниці навчалася в Вінницькому фінансово-економічному коледжі. Закінчила право. І за освітою юрист? Скільки років ти навчалася? Чотири е, роки. Чотири роки. І чотири роки ти вже майже юрист. Скільки там ще треба було довчитися, щоб е... дістати геть зовсім повну загальну освіту, чи як вона там називається? Вчитися, напевно, три роки я вже не пам'ятаю так чесно, бо на той момент про це узнавала, а це зараз немає такої потреби, так що. А чому лишила? Скажімо так, не бачила дорого. 에, можна і так сказати, що це було дуже дорого 에, і мала оплачувати сама собі навчання, бо так як в сім'ї не було змоги надавати такі кошти на моє навчання, то якби вирішила покинути її. Угу. Ти проживаєш в великому місті чи це невелике містечко? 에, я проживала взагалі у селі. А позні пер... пізніше переїхала до Вінниці, це велике місто. Е... Грошей багато треба видавати? Е... Грошей. Якщо сказати тобі чесно, ну то так. Навіть, скажімо так, коли мені мама давала на мої якісь потреби, мені завжди було мало. Я завжди хотіла ще більше, ще більше, більше. Ну, так як завжди. Скільки не дай, завжди буде мало. Так. Ну і ось ти закінчила університет. І що ти робиш далі? E, Скажімо так, я не закінчила навіть до кінця mm. коледж. Не закінчила коледж? Не закінчила коледж і розумію, що просто або я йду на роботу, аби е, заробити собі гроші, щоб закінчити навчання, або я просто не зможу далі закінчити. І, і ти мен... вирішила йти на роботу? Так, і я вирішила йти на роботу. Uh -huh. А коли ти зрозуміла взагалі, що ти переїдеш до Польщі, і чому саме Польща? Це була потреба в грошах. Це була потреба на те, щоб оплатити своє навчання в Україні. І ти не боялася, що тебе тут кинуть або ж ти тут не заробиш? Скільки тобі на той момент було років, коли ти сюди приїхала? Вісімнадцять. Вісімнадцять років. І в тебе взагалі ніякого страху не було. Це був такий: це не було страху, бо їхала тут до близької людини. Так. Близької людини це хто? Це хлопець. Наречений. Ага. Е, так, і тоді на той момент їхала до близької людини і не було такого страху. Але був страх на те, на той момент, що я не справлюсь, я не знала мови, я не знала нічого. Я, я боялась просто виїхати з своєї свого міста, а тут я їду в другу країну. Це було настільки шокуюче для мене, для моїх близьких, для моїх друзів, для мого, для моїх оточуючих. Правда, це був шок для всіх. Твої близькі е, родичі були за чи проти? Проти. Більшість було проти того, щоб я їхала. більшість. Так, більшість, бо друга країна, ти не знаєш мови, ти не закінчила навчання на Україні, не зрозуміло чи я приїду, буду його закінчувати, чи яким чином я буду взагалі вчитися. Не так як відомо, що в Україні щоб вчитися, то не потрібно бути взагалі в Україні. Ну Так, в більшості випадків головне гроші. Так, головне гроші. І тут суть в тому, що я мала закінчити навчання. Це була моя перша ціль закінчити навчання, а далі продвигатися далі. Тобто, не, це не були плани продвигатися в Польщі далі. Це були плани продвигатися в Україні далі. Були плани. Тобто так, були. ти планувала приїхати сюди заробити грошей, вернутися, довчитися або ж десь йти і. Стартовим капіталом і працювати з кар'єрним ростом, наприклад. Так. Ну, в принципі, і вийшло в тебе це? Е, всі мої плани змінилися. Як тільки я приїхала до Польщі. Е, в мій перший день це було, наприклад, це було дуже таке велике місто, так файно, так все супер. А в яке місто переїхала? Жешова. Я від початку взагалі перебування в Польщі, я в Жешові. Була в інших містах, подорожувала по Польщі. ну Не було так в багатьох містах. Ну, кіль... Часто подорожуєш? Е, по можливості, бо більше е, на даний момент зайнята навчанням угу. і роботою. Угу. Е, но тоді мої плани всі змінилися для того, що я, наприклад, я хотіла вже тут. Щось зробити для себе тут. Я вже захотіла навчатися тут, я вже захотіла жити тут, я захотіла для себе відкривати щось нове, я захотіла е, розвиватися, тобто навіть те самі е, посвідчення водія я захотіла мати від Польщі, а не від України. Тобто, ти здала на посвідчення водійське в Польщі? Е, е, тобто ще не здала, навчалася. Не плануєш. Планую, так, навчалась, в мене був перший екзамен, наразі невдалий, бо відомо, ну, тут не так, як в Україні, ми не можемо тут контролювати цей процес, все залежить тільки від тебе, від твоїх нервів. Але я планую, що в мене все вийде. Добре, я теж тримаю за тебе кулаки і впевнений, що з другої спроби в тебе все вийде. Ну і от плануєш що тут все це. І от ти розповідаєш, що ти зараз навчаєшся і плюс ще працюєш. А розпо... Розкажи нам, де ти зараз навчаєшся. Е... Ну, коротко, я розумію, що дуже важко запам'ятати назву вузу, але менше з тим, е... який напрямок? Вспіа це так. вища школа права адміністрації в Жешові. Тобто, ти пішла по тому ж самому напрямку, лише в Польщі. Е... Недокладно не то той самий напрямок, угу. але це іде е... цивільна погранична служба. Тобто ага, прикордонна. Служба. Прикордонна служба, так. Тобто, ти в майбутньому хочеш працювати на прикордонній службі, так? Або ж в цьому в напрямку? В цьому напрямку, в цій сфері. Це mm. я, не, я не планую на цьому зупинятися. Я планую йти далі, і це тільки школа. Тобто це бакалавр. Я далі планую навчання, далі планую. Хабарі Тоб... брати будеш? Ні. <сум> <сум> Добре. Окей. Okay. Yeah. Скільки часу тобі потрібно навчатися, скільки часу ти вже навчаєшся, і чи дуже важко тобі там? Е, я навчаюсь два роки. Два роки. Так. Ну, не малий термін. Е, тобто від самого початку, коли ти сюди приїхала, так? Е, ну так, три місяці я три місяці я просто перебувала в Польщі, а пізні, е, пізніше вже поступила так. до університету. Через три місяці. Так, через три місяці. Навчатися не важко. Важко було зробити цей перший крок. Важко було зробити подати перш... документи? Так, так. І це для когось це можливо хтось їде з таким напрямком, що я їду вчитися. Ні, я їхала працювати. І тут в мене така можливість з'являється, що я можу тут навчатись. Ти сама це вирішила зробити, Піти, поступити? Так, так. Е, моя мама. Е, Мої близькі говорили, може ні, може підеш в Україні, підеш в Україні незаочно. В Україні простіше, в Україні це можна контролювати. А тут друга країна, мова, робота, навчання доволі таки все складається так. Трошки не так, як би так, хотілося. Ну для... просто, напевно, через те, що твої батьки ніколи не були за кордоном і не робили так, як ти робиш. Зато так. ти тепер можеш їм розказати, як це насправді виглядає. Так, no, так, так. І ти на той момент не знала ще мови польської, коли поступала? Е, я тоді знала на такому підставовому рівні. Тобто сказала, мінімальні. мінімальні. Це були такі підстави, підстави. Я пам'ятаю, я прийшла подавати документи, і мене пані щось запитує в. Реєстратурі, а я до неї не, не можу їй дати відповідь, бо на я не знала, що їй відповісти. Вона мене запитує, де ви навчалися, які є ще потрібні документи, а я так правда не маю відповіді на її питання. Вона мене запитує, а ви мене розумієте? Я, я так, так, розумію, але відповіді дати не можу. І тоді той момент направду, мене злякав. Я не знала, як. Це навчання, це треба писати, говорити, читати, розповідати. Це все треба. Тобто, польська мова чуть не стала перешкодою в тому, так. що ти підеш навчатися до того вузу. Так. Але я пішла, я змогла і мені вдалося. Твій наречений в цьому тебе також підтримував? Е, так. Так, він завжди завжди був поруч. Він мене підтримував. Е... Завжди говорив ти зможеш. Але їдь сама, так? <гум> так, ти зможеш, але їдь сама. А мене. він, нарече, не розмовляє польською мовою? Е, ні. Взагалі? Ну, тобто, так, розмовляє польською мовою, говорить по польське, але він так цього не проявляє, наприклад, як я. Він розмовляє, він спілкується. Але не на такому високому рівні, як би хотілось. Але йому теж удається, і він теж задоволений. Він тут трошечки більше, ніж я. Е, три роки. Угу, Тобто, рік більше. Так. Він працює на одному місці праці і він задоволений своєю роботою. Добре. І ось в той момент, як ти вже прийшла подавати документи, так? Ти вже їх тоді і подала? Ну, звичайно, не в перший день, бо я так зрозумів, що не вистачало. В тебе на факультеті абсолютно всі були поляки чи були і українці? Е, у мене на факультеті було 20 українців, <святок> а всі е, останні були поляки. Поляків дуже багато. Так, поляків було дуже багато. Угу. <святок> ну і в принципі зараз ти навчаєшся і встигаєш компонувати навчання і роботу. Часто ти навчаєшся скільки днів в тиждень? Е, ну скажімо так. До е, пандемії коронавіруса mm -hmm. це було так 4-5 днів на тиждень стабільне навчання. А в години які? Е, в години, тобто, в мене могло бути навчання від 9 ранку до 12 до 1 години дня. Mm -hmm. Або, наприклад, від 15-ї 14-ї дня до 19-18 вечора. І навчалася ти лише в будні дні? Так. З понеділка по п'ятницю. Так, з понеділка по п'ятницю. І в цей в перший рік на дуже було важко, бо це потрібно було так. Тобто, в тебе сьогодні навчання від 9-ї години до е, 12-ї, і ти маєш йти е, на, на роботу далі, працювати. Тобто працюєш 8 годин і попадаєш додому тільки о 23-й годині ночі, можна вже так сказати. І, або навпаки. і так п'ять днів на тиждень. В суботу неділю ти теж працюєш? Так, в суботу неділю теж працюю. Я в шоці. як так можна? <laughs> Навіть я стільки не працюю, е, можна сказати, ну і ти з цим поки що справляєшся. Е, так, я з цим поки що справляюся. <laughs> були такі моменти, що хотілося все кинути: і роботу, і навчання, і дати собі спокій, десь поїхати на місяць. Е, були, так, були такі моменти. Тільки це був момент, скажімо так, не стільки від утоми, а від втрати близької людини. Uh -huh. Коли мені дзвонять і кажуть, що е, твоя близька людина загинула, і в цей момент. Власне, це було тоді, коли я подавала документи на навчання. Uh -huh. Це була робота, подача документів на навчання, подача документів на карту побуту. І це було все в один момент. І в той момент отримую дзвінок і мені кажуть, що не стало твоєї близької людини. От в той момент хотілося кинути направду все. І не то, щоб поїхати, наприклад, там, в Україну там, чи як. Просто хотіли кинути все, опустити руки і далі нікуди не, дв... не продвигатися нічого. Але потрібно взяти себе в руки і потрібно стриматися далі, бо якщо ти опустиш руки в якийсь момент, пізніше, через, пізніше, через якийсь час, ти про це пожалієш. Напевно, ще це напевно, що в тебе була підтримка, яка тобі допомагала саме в тому розліти. Так, була підтримка Була підтримка від багатьох людей, від близьких, від оточуючих людей. Ти мусиш, ти маєш, ти сильна, ти справишся, ти вже стільки змогла. Іди далі, іди вперед, не здавайся, не зупиняйся. Ну, так, тому що напевно, так потрібно було, щоб дуже багато пройти таких великих завдань, щоб пройти саме до цієї сходинки, на якій ти зараз і знаходишся. Але... От Я так зрозумів, що ти зараз перебуваєш на карті побиту, так? Так. <кій> в той момент, коли в тебе померла близька людина. Як тебе взагалі з роботи відпустили, з, тоді з навчанням? Як ти взагалі тоді змогла поїхати? Mm. Що, з тобою на роботі там не сказали, що якщо ти поїдеш, бо це ж не заплановано, я так думаю, було. Так. Не сказали вони, що може завтра не приходити? Це було так. У мене була друга зміна, тобто від 14-ї години до 22-ї години. І в мене е, тільки розпочалася зміна, це була 15.30, я пам'ятаю це докладно. І мені на телефон прийшла смс-повідомлення з словами «Прийми мої співчуття. І пізні, Хто це написав? Е, це написала е, моя знайома з села, там, де ми проживали разом. І пізніше пролунав дзвінок, бо мене це насторожило. Я почала писати, дзвонити близьким родичам, ніхто не відповідав, ніхто взагалі. Пізніше пролунав дзвінок. Мені сказали, загинула твоя близька людина. Е, в мене була на роботі паніка, крик, шок, е, весь робочий процес, бо в нас якби ма... не такий великий колектив. Угу. Весь робочий процес був зірваний одною людиною, тобто мною. Так. А на той момент я не працювала так довго на тій роботі. Це не було так аж дуже довго, і це був такий маленький термін. Три місяці плюс-мінус, так? Три місяці, так. плюс-мінус, це було три місяці. І ти не могла ще пояснити їм, що? Діється. Ще не так, що діється, я не могла пояснити, я не могла взагалі О, розказ... Я не могла зрозуміти, що мені робити. Але все ж таки, ти змогла пояснити? Е, в... Так, е, трошечки заспокоївшись, угу. я пояснила. Задзвонила до шефа, повідомила шефові. І замість того, щоб мені сказати, там, можеш не приходити, якщо... бо я сказала: я їду, я, я, я далі не продовжую працю, я в цей момент виходжу, і мене не буде. Угу. І замість того, щоб почути слова, що ти можеш не приходити на роботу, ти можеш. Забутися про нашу роботу і так далі. Я почула в телефон тільки слова: скільки тобі потрібно грошей. І дай знати, коли ти будеш. Тобто? Це не важливо було, чи я буду місяць, чи я буду півтора місяці. Попросту, щоб Дай знати, коли ти будеш, щоб робити графік з тобою. Ну, і так. І пам'ятаю, що тоді я, їм, я сказала своєму шефові, що чи міг би він мені дати, наприклад, завдаток, якісь гроші, він мені відповів, звісно, так. Я виходжу з своєї роботи, зустрічаю ще шефа жінку, яка теж мене підтримувала. Тоді на вулиці стояла за мною до, той, до тої пори, поки за мною не приїхала, не приїхала машина. Тобто вона мене Правда, тоді підтримувала і вона, і її чоловік, тобто шеф? Я отримала дуже велику підтримку від своєї роботи. А скажи, будь ласка, карту ти маєш від того шефа? Так? Е, карту, Чи від навчання? Карту я маю від навчання. Від навчання. Я... Це була е, якби моя е, ідея, моє хотіння мати карту від навчання. Але чому? Ти не пам'ятаєш, що карта, наприклад, рахується студентська півроку за рік. Тобто півроку рахується як за цілий рік, якщо ти на роботі працюєш. Чи е... ти не хочеш прив'язаною бути до роботи? Я не хочу бути прив'язаною до роботи. Тобто? Я... Мені все подобається, все класно, все чудово. Но в будь-який момент я знаю, що якщо може часом. Е... Мені от сьогодні. Прийде мисль в голову, що я хочу відкривати свій магазин. магазин? Я хочу відкр... Так, я хочу відкривати там, не знаю, свій салон, щось своє. То я не буду прив'язана до цієї роботи. Ну добре, а е, наприклад, що я хотів тебе запитати, от зараз, наскільки я пам'ятаю, студенти всі навчаються онлайн. Так. Ти зараз навчаєшся також онлайн? Так. І, наприклад, я впевнений, що ти зараз дуже багато працюєш на роботі, так як тобі немає що робити вдома. Ну і так само я думаю, що і твій шеф, це знає, що ти навчаєшся і маєш дуже багато вільного часу. І скажи, будь ласка, як ти зараз справляєшся із роботою? Чи взагалі є різниця між поляками, як працюють, і українцями? Я не знаю, скільки вас там працює. але, наприклад, беремо до уваги тебе. Чи більше ви годин працюєте як поляки, і чи взагалі зляться поляки? За, вас, за це на вас, що ви більше ніби працюєте. Якщо ви працюєте, звичайно, більше. Е, я працюю кожного дня. У мене немає вихідних, сьогодні. Сім сьогодні. днів на тиждень. Так. Сьогодні це виняток. Спеціаль... Я в шоці. Це спеціально для Не знаю, для сьогоднішнього дня. Угу. Я виділила собі такий вихідний день, щоб відпочити. І я працюю сім днів на тиждень. Працюю по 8 годин, бувало таке, що працювала і більше годин. Так. Тобто це все ж залежить від мене, скільки хочу працювати я, скільки я можу працювати. Е... По... Яке ставлення поляків у нас дуже дружній колектив? Ми підтримуємо один одного. Багато вас працює? Е... В загальному у нас працює 16 чоловік. 16. Так. Це вже зрахування вже і шефа, і шефової? Ні, це, без, це тільки працівники. Угу, угу. Не рахуємо шефа і шефової. І вони ставляться досить до цього адекватно. Вони навіть говорять, ну, ти, ти людина, ти не робот, перестань візьми себе в руки. Я розумію, що тобі потрібні гроші, бо ти платиш за навчання, ти платиш за мешкання, але мусиш трошечки відпочити. Але все, все спокійно. Добре. Тільки в порівнянні до моєї, скажімо так, минулої роботи бо три місяці, як я приїхала, я працювала зовсім на іншій роботі. На якій? А Що це? Це завод. drob, to pewno skóra my powiązana tak, to powiązane z skórą to jest to bojnia, mhm. czyli e, dewbiwają dewbiwają kuraj, później e, rozbieranie kieszk, zamrożenie, e, pakowanie i tak dalej Угу, Тобто дуже нелегка робота. І, і, і так. скільки ти там годин працювала, і як взагалі справлялась? Це, напевно, в околицях Жешова також. Так, це в Жешові. Ага, в Жешові. Ти працювала, напевно, через Агенцію. Е, так, я працювала через Агенцію, і, скажімо так, це була це досить прикрий такий час. Був в моєму перебуванні в Польщі. Це було... Ти не хочеш пам'ятати? Я не ху... я. Не то, що не хочу пам'ятати. Для напевно це був такий, це мало відбутися в моєму житті, бо це був такий товчок, що ти маєш іти до чогось більшого. Ти ніколи туди не повернешся. Ти вбивала курей? Е-е... Так, але <рес> як це може бути? Дівчата бувають курей. Ну в принципі, у мене вдома теж дівчата вбивають курей. Адже тримають малих курей. Ну і скільки ти там часу пропрацювала? Я там пропрацювала два з половиною місяці. Два з половиною місяці ти, ти, ти це терпіла. Напевно, там дуже платили багато. <гум> Ні. Ні? Ні. <гум> То як ти туди потрапила? Де ти знайшла цю роботу? Як я туди потрапила? Я потрапила туди так. Е... Взагалі я сиділа, приїхала е, до Польщі, сиділа в інтернеті, о, робота, добре, йду, все, хочу працювати. Я приходжу, мені розк... розповідають, що ти будеш працювати, все буде добре, все буде класно, все буде окей. І українець, е, який мені розповідав про це, казав, що ти справишся, все буде добре, все буде класно, все буде круто. А я прихожу, а тут взагалі там холодно, мокро, грязь. Болото. Тобі, напевно, комбінезон дали чоботи. Да? Так, комбінезон, чоботи, е, шапка на голові, е, плюс е, під комбінезоном ти маєш 4-5 ковтів. Бо холодно аж так було. Там було страшно холодно. На, е, на руках ти маєш не звикліці е, рукавиці. Е, рукавиці, а ти маєш е, якісь ватні. Потім якісь ще свої, якщо знаходиш, одягаєш, а пузнь, пізніше вже звиклі латексові рукавички. Так. Тобто три пари рукавиць? Так. Для того, щоб працювати кожного дня два з половиною місяці. Так. Можна сказати, за мінімальну е, годинну ставку в Польщі. Це була, я тобі навіть скажу, моя перша зарплата в Польщі я отримала 200? 200 в місяць. Угу. Це за скільки годин? Це було за 2. 240-230 годин десь так. Тобто близько 10 злотих, 50 грошей. Тобто мінімально, ну, в принципі. Так, так, це було мінімально. <кій> ну, на той момент ти, напевно, ще не знала взагалі, що можна знайти я... іншу роботу так, і боялася. Так, Я не знала, я боялася. Там розумієш, там приходиш, мені не потрібна мова. Мені не потрібно нічого. Працювали самі українці? Е, так. Бі в більшості так, тільки що були такі, наприклад, руководство, керівництво було е, поляками, угу. і такі сталі працівники, тобто старші, це по 60, по 50, по по 48, бо там по 40 не було. Угу. Це були поляки. А в основному це було молодь з України? Так, молодь була з України. Молодь з України. Я була найменша на заводі. Де на заводі... ну, 18 років, ну це так, де на заводі працювало до 2000 чоловік. Тобі не казали, навіщо ти тут працюєш? Тобі 18 років, ти можеш знайти щось інше? Ні, мені не говорили. Мене взагалі, знаєш, було так. Таке ставлення було, жахливе ставлення на заводі, правда. Бо ті працівники з Польщі, старші працівники, вони вимагали кожного дня більше, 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 більше. Доходило до того, що просто кричали, обзивали. Тобто вони можуть вийти там, не знаю, погрітися, попити чаю, попити кави, закурити, вийти на вулицю 20 разів за зміну. 20 разів за зміну. І це дозволяло робити. Так, це дозволялося робити. А ти маєш право вийти так 4 рази за зміну. 4 рази за зміну. Так, а це... по скільки годин працювали? Так, в середньому це по 10 годин, якщо 240 годин, це по 10 годин з понеділка по суботу. Так, 10 годин, часами було 8, часами було 16 годин. 16 годин. Так. І ти давала ради відпрацювати 16 годин? це було це було дуже важко. Це було настільки важко, що я приходила додому, я сідала, а в мене просто від хол... Це не було важко так фізично, mm -hmm. як те, що ти весь час стоїш в холоді. Це дуже холодно. Ти дзвониш, наприклад, до мами додому і кажеш: Мама, все добре, а ти, направду, горло болить, е, в ноги замерзла, руки замерзли, все тіло труситься, маєш температуру, але ти йдеш на роботу, бо ти мусиш вийти. І як виросталися з тої компанії, з тої агенції? Як ми ростались? Ростались ми так дуже прикро, бо я попросила, я мала їхати додому. Угу. У мене тоді на той момент закінчилась віза, бо я тоді була і навіть не пам'ятаю, яка то була віза, якась піврічна, що я до них попала на тих три місяці, на два з половиною місяці, мала їхати додому і приїжджати вже на той момент якось по паспорту, щось такого. По паспорту біометричному. Так. Угу. І я їм це пояснила, і вони мені сказали, що добре, то побачить. І все? Так. А зарплату виплатили всю? Е, зарплату... Чекала я довго на свою зарплату, дзвонила до представника з агенції. агенції. Також він мені там розказував, що податки, не податки, щось він там ще платить, та-та-та. І, ну, скажімо так, виплатили Без там якихось 200-300 злотих, не виплатили. Чи, тобто дали якийсь штраф. Так. А на той момент ти працювала на якій умові? Не, не пам'ятаєш? На умові праці. На умові праці. Так. А вони дали тобі на руки, коли ти прийшла туди на роботу? Умову і запрошення перед початком роботи? Е, умову і запрошення я так отримала місяць пропрацювавши там. Зрозуміло. Ну але тепер ти вже знаєш, наприклад, що умови і запрошення ти маєш отримати вже перед роботою. Так, звісно, так. Бо, можливо, ось такий момент, що вони зняли 300 злотих, вони просто десь не дописали цих годин офіційно. Ну і ти просто їх ніколи в житті не доб'єшся, і інспекція праці тобі не допоможе. Ну, так. Окей, вирішила ти змінити роботу. І наступна робота вже була твоя? Моя теперішня робота робота в склепі, тобто в магазині. Угу. Тобто, ти після тої роботи знайшла ту роботу, на якій ти вже працюєш постійно. І ти на карту подалася вже відразу, коли. Склала папери, ну, подала е, документи до навчального вузу, так, і так. тоді відразу вже на карту подалася. Так. І тепер ти, коли маєш цю карту, угу. і ти можеш без проблем змінити роботу, тобі не так. потрібно чекати Власне, на запрошення. На даний момент отримала децизію на другу карту побиту. Супер, я тебе вітаю. Дякую. <світ> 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 так, я також чекаю на другу децизію, Ну, почекаємо ще два місяці. Десь так має бути. <світ> Скажи, будь ласка. Як часто ти буваєш в Україні? В Україні була рік тому. Рік тому. Так. Не тягне тебе туди. Е, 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 зараз стоїть питання: не тягне мене в Україну чи не, не мене тягне мене до рідних? Не тягне тебе В Україну? Е, чи не тягне тебе в Україну? Це з боку м, такого, от ми завжди українці порівнюємо Польщу, Україну або ж інші країни. Що в Україні жити краще? Або ж в Польщі жити краще. От я б тебе в тому напрямку запитую. Mm. Тоді скажу так: завжди тягне до рідного місця там, де ти народилась, завжди тягне до рідної землі. Але є таке, але що тут є трошечки більше можливостей. Тут трошечки краще, або навіть не краще, а простіше жити. Не... Скажем так, ти не рахуєш е, по 5 по 6 гривень на то, щоб там купити хліб. А угу. ти можеш тут заробити. А хоча, скажем так, хто, хто хоче заробити, той заробив вдома. Ну, згоден. Так що, це це де це, це бажання кожного, і вибір кожного. Вибір кожного так. Хто хоче їхати, хто не хоче їхати. Я підтримую і ту, і ту сторону. Я не говорю, що я ніколи не повернуся в Україну, чи що я ніколи не буду жити в Україні. Uh -huh. Я люблю свою країну. Я патріот України. Так. І кожного дня туди так само дзвоню, списую з друзями, з близькими. Це мої рідні люди, яких мені не замінить ніхто. Згодом. Well, Але на даний час. Тут комфортніше, можливо, я щось зміню в собі, а пізніше будемо дивитися, як я буду далі проживати, чи поїду в Україну, чи вернуся, чи ні. Ну, з усіх твоїх слів, я так помітив, що десь приблизно за цих два і трошки роки, так? Твого перебування в Польщі, ти була близько трьох-чотирьох разів в Україні. Е, так. І... Перебувала ти тоді, коли сталася в тебе трагедія вдома. Це, напевно, найбільший термін, який ти перебувала вдома? Е, ні, ні, власне, тоді я перебувала вдома. Це було навпаки, тоді я перебувала вдома близько неділі, угу. тобто сіми днів. А так найбільше я перебувала вдома два місяці. Чи тягнуло тебе назад? Чи ти вже мріяла, коли я вже <зас> поїду до Польщі? Кажемо так, приїжджаєш додому, ти бачиш все. Ага, ти можеш піти туди, ти можеш піти туди, ти йдеш з друзями, ти йдеш відпочивати, ти йдеш на якісь дискотеки. Тобто ти витрачаєш багато грошей. І пізніше, вже перед, перед від'їздом до Польщі, звісно, ти вже дивишся в свій гаманець, заглядаєш, а ти мусиш їхати. Скиньте мені, будь ласка, гроші до нареченого. Так, так. І таке питання коротке, на яке можеш відповідати так чи ні: Україна чи Польща? Е... Коротко. Так або ні. Я не маю відповіді. <гум> ну чому? Просто вибрати Україна чи Польща. Я не можу вибрати. Добре. Наступне тоді питання Я тобі відразу задам, якщо. Наприклад, ти б отримувала таку ж саму зарплату, яку отримуєш зараз в Польщі, і була можливість так само заробляти в Україні. Ти б вибрала Україну чи Польщу? Україну. Окей, дуже дякую тобі за відповідь. Ну і хотів би ще от попросити тебе, щоб ти для наших глядачів згадала свої початки, такі, які були в Польщі в тебе, так, коли ти сюди приїхала. Що потрібно людям, які приїжджають, не тільки молодим, а й старшим? бо в наш час дуже багато і старших людей приїжджають до Польщі в ці чаш... Чаш... тяжкі часи перший раз для того, щоб заробити грошей. Що б ти їм порадила на початку знати для того, щоб не, потап... не потрапити, наприклад, на птахофабрику? На самий початок я думаю, що це потрібно всім. Це, по-перше, це хоча б на мінімальному рівні вивчати мову. Щоб розуміти, що хто до тебе мови. Е, Друге, не вірити фірмам або людям, які говорять, так, все буде добре, все буде окей, іди, працюй. Побачиш, все в тебе вийде. Потрібно читати, перевіряти про ці фірми, питатися в осіб, які там працюють, або, можливо, працювали, читати відгуки. Відразу на початку. Так, читати відгуки, тобто думати, куди ти йдеш і що ти там будеш заробляти. Почитати про заробітну плату в Польщі, дізнатися більше, щоб ти не приїхала і не, не була твоя перша думка, що ти можеш заробляти тільки 2000 злотих, а ти маєш думати: ага, то є мінімальна ставка, а то є ставка, яку можу отримувати я. Тобто вирахування ще якісь можуть так, бути, правда? Так, так. Бо не кожен це враховує. Не кожен це враховує. Кожен хоче заробити, о, я перша робота, на яку я піду, я там точно зароблю. Тільки ніхто не звертає уваги на ті суми, які там вказані, на це бруто не то це теж є велика різниця. Потрібно на це звертати увагу. Потрібно остерігатися, потрібно вірити в себе. І тоді все вдасться. І, напевно, не боятися змінити роботу, як це зробила і ти. Так, не боятися змінити роботу, бо теж кар'єрний ріст також присутній в тому, бо, наприклад, якщо ти змінюєш роботу, ти працюєш на одній роботі, наприклад, два роки, там півтора роки, то, звісно, ти знаєш більше в своїй професії і ти можеш піти більше далі. Тобто можеш піти до керівника. До керівника взагалі відділом керівника склепу всі можливості відкриті перед кожним. Але для цього потрібно знати польську мову. Для цього потрібно знати польську мову, добре працювати, бути відданим своїй роботі. Друзі, якщо у вас залишилися якісь питання, ви завжди можете їх написати в коментарях. Ну і наша Аня, наша гостя, завжди при змозі зможе вам відписати. На ваш коментар, якщо в неї, звичайно, не буде можливість. Також, друзі, в описі до цього відео я залишу посилання на соціальні мережі до Ані, і ви зможете також в приватні повідомлення її написати, або ж підписатися на її інстаграм і слідкувати за її життям на території Польщі. Хотів би вам, друзі, підкреслити, що Аня вже працює керівником магазину, тобто в Польщі, це називається склеп, і заробляє досить, досить і непогано. Тобто, якщо у вас є. Можливість бажання ви завжди можете досягнути своїх цілей і бути на першому місці. З вами був Сергій та Аня. Всім дякуємо за перегляд, ставте лайк і побачимось до наступного інтерв'ю.